Да я ему сам скажу, Саш, ну такого, блядь. Слава Україні! Слава! Яка була? Яка була? Там один де був. Не вибирає. Ну, да. Так. Каплунов? Каплунов. Каплунов, Клевець, Ковальов, Пірганий, Сахно, Струк, Уланов, Коровець, Яременко, Барсук, Заворотник, Коваленко, Концеба. Ну, я так, бачу, це буде Концеба. Ляшенко, Манюйленко, Воронов, Антовищук, Пастушенко, Полуштук, Шаренко, так? Відбор до... Суперліги, Ліги Голд. Завтра можемо, да. Там успію зробити ефір, можемо щось зробити. Розпочинається матч відбору до Суперліги Ліги Голд між командами Прайм та Агромат. Команда Прайм, номінальні господарі поля, помаранчевої футболки. Наступний склад, номер перший. Каплунов Максим, 20-й, Клевець Михайло, 19-й, Ковальов Артур, 10-й, Підгайний Богдан, 16-й, Сахно Станіслав, 21-й, Струк Антон, номер 8-й, Уланов Роман, номер 4-й, Хоровець Олександр, номер 22-й, Яременко Роман. Склад команди Агромат, сині футболки, номер 8-й, Борсук Андрій, 19-й, Заворотній Ярослав, номер 12-й, Коваленко Тарас, 14-й, Концеба Павло, номер 19-й, Ляшенко Андрій, номер 4-й, Мануйленко Максим, номер 2-й, Миронов Олег, номер 3-й, Пантелейчук Віктор, 16-й, Пастушенко Владислав, номер 11-й, Полощук Андрій та під номером 7-м, Савенко Руслан. Барсукпас, ну, як я другий номер. Барсукпас? Миронов. На першій хвилині рахунок стає 0-1. Забиває команда Агромат. Відзначається номер другий. Миронов Олег. Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Отож, Прайм проти Агромата. Поєдинок в рамках відбору до Суперліги Ліги Голд. Група 7. Один матч у цьому квартеті вже було зіграно сьогодні. Sky Up здобув свою першу перемогу у цьому сезоні. Першу після повернення до лав нашого турніру, перегравши КПЛО з рахунком 3-1. І, власне, перед стартом цієї зустрічі по 3 очки було у Sky Up, КПЛО, Агромата. Перший командний фол Агромат. У Прайма натомість 0 балів. Один матч команда зіграла. Минулого тижня поступилася з рахунком 3-8 КПЛО. Той час як Агромат зумів здобути впевнену перемогу над досить іменитим суперником. Агромат і сам насправді дуже відомий, іменитий, потужний колектив, але в дуелі із Sky Up саме Агромат виявився сильнішим. До того ж, якось невимушено легко далася та перемога тижневої давнини з рахунком 6-2. Вдалося перемогти. І на даний момент потрібно говорити про те, що Агромат перебуває у чудовій позиції для того, щоб здобути другу перемогу поспіль. Тим самим, якщо не гарантувати собі вихід до Суперліги в рамках елітного, в рамках основного етапу змагань, то відсотків на 99 вирішити поставлене завдання. Так, зі складами ми вже мали змогу познайомитися. Наш диктор Владислав Ващенко вас познайомив із стартовими протоколами. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. У нас уже 0-1. Швидкий гол вдалося забити Агромату, команді, яка без сумніву є фаворитом цього протистояння. А тим часом другий фол у пасиві Агромата. Хотів м'яч, я знаю, а зараз момент у Агромата на другий гол, як не забиває там Миронов. Там склалося таке враження, що взагалі Миронов ледь не з порожніх воріт вибив м'яч. От, якщо не знати, чиї це ворота, могло здатися, що Миронов якраз такий, як останній такий захисник, останній воїн, виносив м'яч з лінії воріт своєї команди, але насправді там атакував Миронов і все ж таки не зумів переправити м'яч у порожню рамку. Але Агромат продовжує домінувати. Так, з огляду на те, що ми побачили у матчах попереднього туру, Агромат явний фаворит цієї пари.
Це потрібно визнавати, і старт протистояння це повністю підтверджує. Зараз ще один небезпечний удар. Каплунов парирує небезпечний постріл від Павла Концеби. Кутовий на користь Агромата. Мануйленко. Пантелейчук. Мануйленко. Ще один удар. І знову робота з'являється у Максима Каплунова. Продовжують штурмувати володіння суперника футболісти у синьому. Концеба. Прострільна передача і нікому не вдається замкнути цей пас. І така поодинока відповідь в дебюті цієї зустрічі від Прайму. Удар, який вдається заблокувати. Богдан Підгайний пробивав у тій ситуації. Черговий стандарт на користь Агромата. Антон Струк заблокував удар з гострого кута у виконанні Павла Концеби. Триває наступ. М'яч уже у штрафному майданчику Прайма. Зараз проходить пас. Перед воротами опиняється Мануйленко. І Мануйленко не зміг переправити м'яч повз голкіпера Максима Каплунова. Встигає назад повернутися у цьому епізоді Роман Яременко. Так, досить цікаве протистояння ми побачили сьогодні, дещо раніше, за участю інших команд цієї групи. КПЛО, попри поразку від SkyUp з рахунком 1-3, все-таки нав'язав гідний бій. І перший тайм навіть вдалося не програти команді Романа Галицького. В другій половині зустрічі SkyUp таки переламав хід зустрічі на свою користь. Швидкий гол по перерві і ще один уже наприкінці зустрічі, який підсумував вікторію з рахунком 3-1 для SkyUp. Але там інтрига жила досить довгий період часу. Сподіваємося, що і Прайм зуміє бодай якусь боротьбу нав'язати Агромату. Нагадаю, що от Прайму насправді дуже не пощастило із жеребкуванням. Команда Максима Каплунова опинилася в надзвичайно потужній групі, де насправді кожна команда гідна того, щоб продовжувати свої виступи саме у Суперлізі. Судіть самі, Агромат та SkyUp – це призери вищої ліги Києва з футзалу. Агромат – срібний призер, SkyUp – бронзовий призер і переможець нещодавнього Кубка Києва з футзалу. КПЛО теж повертається після певної паузи у надзвичайно потужному складі, що, власне, команда Романа Галицького продемонструвала тиждень тому проти Прайму. А тут Агромат забиває. Концеба – асист. Савенко – гол. 2-0 на користь Агромата. На 8-й хвилині рахунок стає 0-2. Забиває команда Агромат. Відзначається номер 7-й – Савенко Руслан. Так, тому, звісно, що у такій компанії Прайму вкрай важко претендувати на вихід до елітного дивізіону. Напевно, в будь-якій іншій групі Прайм міг би нав'язати боротьбу там хоча б за другу сходинку. Але маємо те, що маємо, і, схоже, доведеться колективу Максима Каплунова продовжити свої виступи у другому за рангом дивізіоні. Принаймні, старт цього протистояння, власне, це підтверджує. 2-0 уже рахунок на користь Агромата. Менше половини тайму команди відіграли. Нагадаю, Олег Миронов та Руслан Савенко відзначалися. Борсук переадресовує ліворуч. Пас по флангу. Артур, уже. Мирон, рано. Да, давай. Не спеши.
Заворотний. Передача в напрямку дальньої стійки. Але пас не проходить у виконанні Руслана Савенка. Савенко п'ятою залишає на партнера. І зараз є можливість для контратаки. Вилітають футболісти прайму. Передача у центр. Повертається назад Савенко і вибиває м'яч за лицеву. А хто переміг? Ти кажеш, друге місце. Зараз момент у заворотного. Заворотний може третій забивати і спокійно реалізовує вихід. Вічнавіч обігрує голкіпера. І на 10-й хвилині рахунок стає 3-0. Рахунок стає 0-3. На 10-й хвилині відзначається номер 19. Ляшенко Андрій, команда «Агромат». Ляшенко чи заворотний? Не знаю, в них два 19-х номера. Так, два 19-ті номери у складі «Агромата». Це Ляшенко, заворотний. Іванович, спросите, хто забив, тому що у них два 19-х номера. А? Так, ну що ж, 3-0 стає рахунок. Це найважливіше для гравців та уболівальників «Агромата». Зараз з'ясуємо, хто саме, заворотний чи Ляшенко. Так, заворотний. І визначається голом на екваторі першого тайму. І по факту ще задовго до завершення першого тайму «Агромату» вдається вирішити всі свої питання. Ти казав, що Скайап третій, другий ці. А я не пам'ятаю. Реф! Тайм-аут. Ніже Ніколаєш! Ніже Ніколаєш! Концеба. Стой! Реф, стой! Зайди в нього, зайди в нього! Триває наступ. Пантелейчук. Передача п'ятою. Як красиво було зіграно у цьому епізоді. Але забракло тільки удару. Хороша гра на перехопленні. Вихід Вічнавіч. І ще один. І знову у схожому стилі, як заворотний. Хвилину тому обігрував Каплунова і закочував порожні ворота. Намагався також зіграти Павло Концеба і, власне, поклав на газон голкіпера, але там ще польовий футболіст залишався. І зараз пауза у грі, тайм-аут бере прайм. Жовту. Хоча, до речі, в нього хороша оцінка. На даний момент 7,3. Я думав, буде гірше. А як це? За розмови? Я не знаю. Просто. З Бормутом? Ні, це Пелас, а з Астон Віллою. З Тоттенхем. З Бормут вже виліз, да? Забарний сьогодні вперше в старті вийшов. Так? Да? Да. Ну, вони програють Пелос. Сімой виїхав, видиш, тільки осталось. Ви ж мають шанси. Мають шанси. Хоча там дуже така напружена боротьба за виживання. А який у них календар, не знаєш? Ну, точно знаю, що в цьому турі з Манцікі гратимуть. Далі треба дивитися, не пам'ятаю. Отож, команди повертаються на поле. 3-0 у нашому протистоянні. «Агромат» продовжує домінувати і забиває вже й четвертий гол Концеба. Концеба віддає асист, а забиває натомість третій номер. Це Віктор Пантелейчук. Рахунок стає 0-4. Забиває команда «Агромат». А відзначається номер третій. Пантелейчук Віктор на 12-й хвилині матчу.
атаку. Так, 4-0 станом на 13-ту хвилину першого тайму. Черговий момент біля воріт Каплунова. Позиційний наступ триває з боку команди у синьому. Отож, поки що все максимально очікувано складається у цьому протистоянні. Скидка на Концебу. Концеба, до речі, вже дві результативні передачі виконав сьогодні. Асистував він на Савенка в моменті з другим голом. І от, власне, на четвертий гол на Пантелейчука. Віддавав результативний пас. Він, до речі, от за системою гол плюс пас поки що найрезультативніший гравець у складі Агромата. Але можна не сумніватися, що голів ми побачимо ще більш ніж достатньо у цьому протистоянні. Загалом, сьогодні це вже третій поєдинок, який відбувається саме у відборі до Суперліги, Ліги Голд. Про протистояння SkyUp та KPLO у цій же групі ми згадали, як завершився той матч. Ну, а також було зіграно протистояння за участю Кривбас Медіа та Маркет Мастер. Це команди з квартету І. Так, момент у Пантелейчука. Пантелейчук пробиває повз ворота. Стосовно того протистояння, Маркет Мастер зумів здобути впевнену перемогу з розгромним рахунком 7-2. Там взагалі жодних питань по ходу зустрічі не виникало. Тотальна перевага команди Євгена Старовойтова. До речі, що стосується Старовойтова, дуже комічний, курйозний гол він пропустив від Кривбас Медіа по ходу другого тайму. От перед матчем він отримав приз за перемогу в номінації «Сейв Туру». От пригадуємо той драматичний матч Маркет Мастер проти Козаків Юнайтед. І там уже після фінального свистка за рахунку 5-5 було призначено пенальті у ворота Старовойтова. Він парирував пенальті і вигриз ледь не самотужки нічию для свого колективу. В турнірному плані це був дуже важливий здобуток. І от відтоді жодного поєдинку Маркет Мастер не провів, не було змоги вручити приз Старовойтову. Він отримав перед матчем, пропустив від Кривбаса дуже курйозний гол, там очевидна помилка самого Старовойтова. І на емоціях він навіть віддав цей приз, неначе доводячи, що він не заслуговує на таке звання. Насправді дуже благородно це було. Ось такий дійсно комічний епізод, але в будь-якому разі Маркет Мастер зі Старовойтовим у складі переміг дуже впевнено, набрав 7 балів і гарантував собі навіть першу сходинку у групі І. Кривбас Медіа з нулем залишається на останній позиції, вже не претендує на вихід до Суперліги і залишається у цій групі тільки вирішити, хто складе компанію Маркет Мастер в елітному дивізіоні. Це буде або Козаки Юнайтед, або Фенікс. А залишається тільки один матч провести – Фенікс проти Кривбас Медіа. І Феніксу в тому протистоянні буде достатньо всього лише нічиї, аби залишити бронзового призера попереднього розіграшу елітного дивізіону за межами Суперліги. Дуже невдало Козаки Юнайтед стартували у нинішній кампанії і насправді можуть поплатитися можливістю виступати саме в елітному дивізіоні. Ось такі розклади у тій групі після сьогоднішнього протистояння. А завтра ще один матч відбудеться. Про нього трішки детальніше. Давайте уже по ходу другого тайму. У нас тим часом уже 16 хвилин команди відіграли. 0-4. Ось такий рахунок у протистоянні Прайму та Агромата. Ну а також хотілося б нагадати вам, любі друзі, підписуйтеся на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. Якщо ви бажаєте, друзі, стежити за усіма перипетіями нашого турніру, вболівати за ваші улюблені команди, насолоджуватися іншим цікавим контентом, який виходить у нас регулярно на каналі, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і давайте не забувати про лайки. У нас досить таки серйозна аудиторія, понад 20 глядачів на безпосередньо це протистояння за участю Прайма та Агромата. І давайте підтримаємо команди вподобайками. Ну, а також можете писати коментарі у чаті до нашої онлайн-трансляції. По можливості буду їх читати, коментувати те, що ви пишете.
тим часом з м'ячем заворотний. Каплунов з боріт виходить. Каплунов забирає м'яч руками уже за межами штрафного майданчика. Так, яке рішення зараз арбітра? Фол, очевидно. Так, це перший фол у пасиві прайму, але... Перший командний фол прайму. Чи буде показано картку? Якби насправді інтрига ще залишалася би у цьому матчі, я впевнений, що арбітру довелося би проявити принциповість і, можливо, навіть вилучити Каплунова. Він зіграв руками за межами штрафного майданчика, завадивши супернику забити фактично вже в порожні ворота. Але все ж таки арбітр навіть жовтої не демонструє капітану прайма. Заворотний розіграш стандарту і 5-0 стає рахунок. Отже, заворотний асист. А Борсук забиває гол. Рахунок стає 0-5. На 18-й хвилині відзначається номер 8. Борсук Андрій, команда Агромат. Отже, у Борсука вже гол та асист. І також гол та результативна передача у Ярослава Заворотного. Так, а в нас тим часом приблизно півтори хвилини ще залишається відіграти у першій половині цього двобою. Ще по ходу першого тайму у нас знімаються будь-які питання стосовно переможця пари. Повторюся, цілком очікуваний результат. Сподівалися ми, що прайм нав'яже конкуренцію, але, на жаль, цього не сталося. Уже на першій хвилині пропустили і далі Агромат методично доводить свій індивідуальний та командний клас. Отож, заключна хвилина чистого часу пішла в першій половині зустрічі. Спокійно м'яч контролюють на своїй половині поля футболісти Агромата. Концеба обігрався із Пантелейчуком, Мануйленко. Передача у центр не проходить з боку Павла Концеби. Струк. Аут на користь команди у помаранчево-чорних кольорах. Струк вперед завантажує. Засильний пас на Станіслава Сахна. Вперед вкидає голкіпер Тарас Коваленко. Удар у виконанні Мануйленка. Каплунов черговий раз рятує свою команду, але наступ продовжується. 15 секунд. До кінця тайму тут помилка від Пантелейчука. Вихід від Чнавича, можна хоч гол забити, але Коваленко виходить переможцем із цієї дуелі із Романом Яременком. І Агромат уже нікуди не поспішає, розуміючи, що час вичерпаний. Перший тайм завершується з рахунком 0-5 на користь Агромат. Так, перший тайм позаду, 5-0, Агромат попереду. Тільки на ці дві останні? Там мало бути вже ж три. Я думав, що є сенс повертатися, якщо дві, то не так. Зранку тебе не було? Був. 4,5 матчі, потім це поїхало на студію. А на студію що там? Гра якась була? Реал Сосідад Жирона. Циганков. Віддав асист. Циганков взагалі там? Так. Що, 2-2 закінчили Жирон? Так. Асист Циган? У моменті з другим пропущенням там на стандарті він упустив гравця, так що через нього, можна сказати, забили, ну, потім він асист віддав. Так почало за мною. Вот эти вот маленькие ситуации, нам нужно, чтобы их не было.
мудрик так і не вийшов. Не вийшов? Бля, це взагалі анекдот. Купили типа за столями. Да. 2-2 з Нотінгем, Челсі. Якщо так захитно було, то поставили фол би в ту сторону. А вони ж десь там поруч, да, наче турнір був? Приблизно, там Челсі. Челсі на 11-му місці. Нотінгем 16. Середняк з аутсайдером. Да, да. Навіть в такому матчі мудрик не вийшов. А ти що, не вже Тоттенхем ще відіграється? О, оранжевий! Застунвілий. Оранжевий, починайте! Время! Поїхали! Розпочинається другий тайм відбору до супердивізіону та Голд-ліги. Між командами «Прайм» та «Громад». Номінальні господарі поля «Прайм». Номер перший – Каплунов Максим. Номер 20 – Клевець Михайло. 19 – Ковальов Артур. Номер 10 – Підгайний Богдан. 16 – Сахно Станіслав. Номер 21 – Струк Антон. Номер 8 – Уланов Роман. Номер 4 – Хоровець Олександр. Номер 22 – Яременко Роман. Помаранчева чорна форма. Номінальні гості – «Агромат». Номер 8 – Борсук Андрій. 19 – Заворотній Ярослав. Номер 12 – Коваленко Тарас. Номер 14 – Концеба Павло. 19 – Ляшенко Андрій. Номер 4 – Мануйленко Максим. Номер 2 – Миронов Олег. Номер 3 – Пантелейчук Віктор. 16 – Пастушенко Владислав. 11 – Полощук Андрій. Та під номером 7 – Савенко Руслан. Колір форми – синій. Рахунок після першого тайму 0-5 на користь «Агромат». Отако. А ні, не забув. Ні, стоп. Право, Вік. Стоп. Ну, хотів тебе голову забити. Отже, другий тайм розпочався складним. Пригадали у цьому протистоянні «Прайму» та «Агромата». Так, у нас фактично інтрига померла ще задовго до кінця першого тайму. Уже за підсумками стартової 20 хвилинки команда Максима Каплунова горить 0-5 з розгромним рахунком. Але насправді це дуже важливий досвід, неоцінений досвід зіграти проти такого колективу. І тут насправді вже не важливо, скільки колектив пропустить. Зараз, до речі, навіть номінальні господарі вирішили пограти в 5 польових. Проти такого візаві спробувати відпрацювати такий тактичний елемент – це насправді дуже важливо. На майбутнє цілком можливо і пригодиться. Це «Прайму». Давайте пригадаємо авторів забитих м'ячів у складі «Агромата». Отож, гол та асист на рахунку Андрія Борсука та Ярослава Заворотного. Дві результативні передачі віддав Павло Концеба. Це найрезультативніші футболісти у складі синіх. І по одному голу забили Олег Миронов, Руслан Савенко та Віктор Пантелейчук. «Агромат» знову забирає м'яч під контроль і на час позиційної атаки. Давайте за цим моментом поглянемо. Удар. Удар відбувається, але вдається врятувати свою команду Владиславу Пастушенку. Так, відбулася заміна голкіпера у складі «Агромата». Тарас Коваленко кілька разів виручив там наприкінці тайму. Пригадуєте, був вихід віч-навіч у «Прайму», тому, в принципі, цілком заслужено. От все ж таки зберіг Сухар Тарас Коваленко. І те ж саме завдання стоїть перед Владиславом Пастушенком. Він уже встиг виручити на старті другого тайму. І от на момент позиційної атаки «Агромата» повертався в рамку Максим Каплунов. Зараз колектив знову в 5 польових дій. Олександр Хоровець виконує функції 5-го польового. Зараз у цій миттєвості вдається вигризти м'яч Сахну. Струк. Клевець. Назад повернув на Струка. Сахно. Даруйте, це не Сахно, це Роман Яременко.
І від воріт буде вводити м'яч Пастушенко. Отже, обіцяв я вам поговорити про завтрашній поєдинок у відборі до Суперліги Ліги Голд. Це буде, без сумніву, ключовий матч у групі А у боротьбі за другу перепустку до Суперліги. А тим часом Струк. Струк забиває в свої ворота. Рахунок стає 6-0. Рахунок стає 0-6. Відзначається номер 21. Струк Антон, команда Prime. Автогол. Отже, навіть важко сказати, що там задумував Струк. Таке враження, що він просто взяв і навмисно забив у свої ворота. Звісно, це не так. Не вдалося йому вибити м'яч у тій ситуації. І, зрештою, збільшують свою перевагу до 6 м'ячів представники Агромата. Так от, стосовно завтрашнього матчу, вирішальний поєдинок у боротьбі за другу перепустку до Суперліги від квартету А. Мова йдеться про протистояння Віндроуз та веселих ребят. У тій групі Аврора вже гарантувала собі вихід до Суперліги, завоювавши максимум 9 очок після 3 зіграних матчів, розгромивши кожного із своїх опонентів по групі. У веселих ребят перед завтрашнім поєдинком 3 бали завдяки перемозі над «Укргазвидобування», а у «Віндроуз» тільки один зіграний матч, і це поразка з рахунком 1-7 від «Аврори». Той поєдинок за розкладом завтра розпочнеться о 16:00, не пропустіть його. І ще раз закликаю вас, любі друзі, підписуйтеся на YouTube-канал «Street Football Challenge Київ» і не забувайте про дзвіночок та лайки нашій онлайн-трансляції. Заворотний. Заворотний зіграв на партнера. Агромат зберігає м'яч під контролем. Борсук зіграв на заворотного. Як же приємно спостерігати за ось такою злагодженою взаємодією від футболістів Агромата під час контролю м'яча. А тим часом Сахно, до речі, мав шанс відквитати хоча б один гол, забити хоч гол престижу. Напевно, саме таке завдання все ще залишається на порядку денному перед командою Максима Каплунова. Спробувати хоча б розмочити рахунок. Антон Струк. Струк. Передача в розріз не проходить. І зараз Агромат рухається в напрямку чужих воріт. Аут буде на користь команди в синьому. Мануйленко. Пантелейчук. Концеба. Ось вдається все-таки вийти на чужу половину поля футболістам в синьому. І Пантелейчук заряджає в поперечину. Щастить зараз Прайму, що команда не пропустила 7-й гол. Стосовно продовження сьогоднішнього ігрового дня в рамках 6-го туру весняного сезону Street Football Challenge Київ, то от наступний поєдинок у нас було заплановано за участю Микільської Слобідки 2 та Атамана, команди із дивізіону Сілвер. Але, на жаль, той матч не відбудеться. Відразу хотілося б вас попередити. Але до завершення сьогоднішнього ігрового дня буде зіграно ще один матч. Матч, який проводитимуть команди із дивізіону «Урбан». «Білгород-2» та «Фавбет-тім». Згідно із розкладом, той поєдинок повинен був розпочатися о 20:10. Повинен був би, але зважаючи, що от протистояння Микільської «Слобідки-2» та «Атамана», яке передувало би уже згаданому двобою команд із дивізіону «Урбан», не буде, зважаючи на це,
У нас трішки змістився час початку цієї зустрічі, тому десь приблизно о 19:50-19:55 раджу вам знову заходити до нас на онлайн-трансляцію і насолоджуватися уже заключним матчем суботнього ігрового дня за участю другої команди Білгорода та Фавбет Тім. Половину другого тайму тим часом команди відіграли. По перерві ми побачили лише автогол Антона Струка. Удар у виконанні Подгайного. Непогана спроба, зараз ворота порожні, але не влучає у цьому епізоді Максим Мануйленко. Мануйленко міг дубль оформлювати. До речі, немає ще у складі Агромата у сьогоднішньому поєдинку хоча б одного футболіста, який би оформив дубль. Був автогол Антона Струка в другому таймі, а до перерви 5 різних футболістів забили по одному голу. Заворотний зіграв на Саванка. Момент біля воріт Каплунова, але не вдається конвертувати цей шанс у забитий м'яч. Оставляй, п'ять. Там грає Влад. Ближе, ближе по ігроку. Да. Стучай. Грає на випередження заворотний. Ворота порожні фактично, але Клебець встигає повернутися і від нього м'яч виходить за майже поля. Кутовий буде на користь команди Ільдара Макаєва. До речі, що стосується персони тренера Агромата, то він очолює ще одну команду на нашому турнірі. У цьому сезоні це Дірект, колектив, який у своїй групі все ж таки не зумів кваліфікуватися до Суперліги. Але, до речі, уже завтра Дірект Ільдара Макаєва розпочне основний етап змагань саме у другому за рангом дивізіоні у Лізі Голд. І завтра якраз відбудеться двобій за участю Діректа та Укргазвидобування. Високо намагаються накривати свого суперника помаранчево-чорні, але дуже легко. Агромат виходить з-під цього пресингу, щоправда, Саванко все ж таки не зберіг м'яч у межах поля. Заворотний. Саванко. Борсук. Борсук. Помиляється тут Борсук. Струк. Струк перехопив м'яч. Струк притримує. Встрічай. І Струк тут помиляється під тиском з боку Олега Миронова. Саванко в розріз проходить пас на заворотну, той красиво перекидає голкіпера. Елегантно намагався закинути м'яч за комірець Каплунову, але не влучив у ворота заворотний. Заворотний. Саванко вперед завантажує і сьомий гол забиває таки Агромат. Миронов оформлює дубль. Так, а Саванко відзначається результативною передачею. Рахунок стає 0-7. На 34-й хвилині забиває команда Агромат. Відзначається номер другий Миронов Олег. Так, і от, власне, Миронов стає першим футболістом у складі Агромата, який таки оформлює дубль. У Саванка теж друга результативна дія, але в нього гол та результативна передача на рахунку. Отже, 7-0.
У другому таймі помітно, що взагалі навіть не на 50% своїх можливостей напружуються футболісти Агромата. Хоча й по ходу першого тайму, коли голи один за одним влітали у ворота Максима Каплунова, навряд чи потрібно говорити, що Агромат зіграв на максимумі своїх можливостей. Все-таки стеля можливостей Агромата знаходиться дуже і дуже високо. І насправді усе найцікавіше для Агромата, я впевнений, розпочнеться уже в рамках основного етапу змагань. До завершення відбіркового етапу в Агромата відбудеться ще один матч проти КПЛО. В той час як Прайм зіграє проти Скайап. В принципі, вже можна прогнозувати, як буде виглядати турнірна таблиця після цього туру у групі Сі. 6 балів максимум в Агромата. SkyUp та KPLO мають по 3 очки. Prime, відповідно, 0 балів. І це означає, що у Prime по факту тільки в теорії залишаються шанси поборотися за другу сходинку та путівку до Суперліги. Це буде можливим, якщо Prime обіграє у заключному турі SkyUp, а в той час KPLO неодмінно програє Агромату. Тоді відразу три команди. Prime, KPLO та SkyUp матимуть по 3 очки і все вирішуватиметься по різниці забитих та пропущених. Ну і так само лише в теорії Агромат може посісти сходинку нижче другої, якщо, власне, поступиться у заключному поєдинку своєму опоненту, програє KPLO, в той час як SkyUp зуміє перемогти Прайм. І тоді, знову ж таки, три команди матимуть уже по 6 очок. І в будь-якому разі все буде вирішуватися за різницю забитих та пропущених, за таким додатковим компонентом. Але ми прекрасно розуміємо, що обидва ці варіанти є малоймовірними. Агромат повинен, напевно, перемагати КПЛО. Напевно, що так. А от Прайм спробує нав'язати боротьбу SkyUp. Але в будь-якому разі, можливо, КПЛО ще зможе здивувати. І, можливо, все ж таки команда Романа Галицького теж зуміє скласти компанію. Певно, що Агромату у Суперлізі. Зараз моменту Яременка. Яременко не пробиває у цьому епізоді. Пастушенко продовжує зберігати свої ворота в недоторканості. Ще один удар. Пробиває у цьому епізоді Мануйленко. Каплунов на кутовий переводить. І зараз пауза у грі, тайм-аут. Бере Агромат. Бачив, це в Лізі чемпіонів Майкл Олівер. Да, да. Він же виходить з якоїсь камери на грудях. Ти знаєш нашу? На грудях? Да. Ні, не бачу. Типу як GoPro. Я потім дивився, але я матч не дивився, а це я в огляді в якомусь бачу. То я думав, може, знаєш, може, зйомка. Але під час матчу він не бігав. А, ну, бо я не звернув уваги, я не бачу. Та
Так, здається мені, що театр плаче за одним із наших арбітрів, за Станіславом Івановичем. Ух, який спектакль ми тільки що побачили. Ну а тим часом команда вже знову на полі. Каплунов от прямісінько в обличчя йому прилітає. І зараз, звісно, потрібна пауза. Отже, отямився після такого хедшоту Каплунов. Такий невеличкий нокдаун він потрапив. А в нас тим часом менше 3 хвилин залишається до завершення цього протистояння. Цікаво, що у нас другий тайм от максимально коректно та чисто проходить. 17 з половиною хвилин команди вже зіграли по перерві і жодного порушення правил. Власне, і в першій половині зустрічі фолів майже не було. 3 на 2 команди, а тут взагалі жодного фолу. І ще один момент, в стійку влучає тим часом Максим Мануйленко. А зараз Подгайний! Який шанс марнує Подгайний для того, щоб забити гол престижу? Пастушенко тримає свої ворота сухими, а зараз уже рятує свою команду інший голкіпер Максим Каплунов. В нього все-таки сейвів у цьому матчі значно більше було, аніж у Пастушенка та Кобаленка разом узятих. Напевно, разів 3-4. У Каплунова було більше таких сейвів, аніж у 2 голкіперів Агромата. І зараз в 5 польових знову будуть атакувати представники Прайма, намагаючись хоча б розмочити рахунок. Струк. Фол. І от, власне, перше порушення правил у нас. Фолу з боку Агромата. Перший командний фол Агромат. Менше 90 секунд залишається, тому очевидно, що це порушення правил ні на що абсолютно не впливає. Струк на Подгайного, Подгайний злету б'є. Важко було в цій ситуації, передусім з технічної точки зору, виконати цей удар. Подгайний зробив це, але в площину не поцілив. Борсук ледь не зупинив м'яч у цьому епізоді, що насправді було досить складно зробити. Пас був далеко не ідеальним. Зараз Струк помиляється, а ворота залишаються порожніми, але не поспішається з ударом футболіста Агромата. І, зрештою, Клевець відпрацьовує у відборі. 45 секунд залишається командам відіграти. 7-0 Агромат попереду. Струк зіграв праворуч. Хоровець. Удар заблоковано. І випускає м'яч Роман Уланов за бокову лінію. Клевець підключається на чужу половину поля. І зовсім безадресна передача від Уланова в напрямку протилежного флангу. Пастушенко. Пастушенко помиляється тут, до речі. Але не зуміли цим скористатися помаранчево-чорні. Заворотний. Виходять, можливо, в останню атаку у цьому матчі футболісти Агромата. Чи вдасться їм забити ще 8-й гол, але Савенко тут втрачає м'яч. Миронов. Миронов технічно розвертається і забиває. Миронов на останній секунді. Отже, Миронов у нас ще й хет-трик оформлює, а поєдинок завершено з рахунком 8-0. Для вас його коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. На останній секунді матчу забиває команда Громад. Відзначається номер 2 Миронов Олег.
І з рахунком 0-8 перемагає команда «Громад». Вітаємо їх з перемогою. Добрий вечір. Добрий. Що, інтерв'ю не беруть? А можемо взяти. Все, що, як 0-2? Скільки? Я тільки один 0 бачу. 0-2, так. Да. Купили? Конопля, Паламарчук, Красна, Павлов, Автогол. Короче, все понятно.